45 років виповнюється міському палацу культури «Текстильник». 28 червня свої таланти покажуть усі 36 колективів палацу. А на завершення заходу перед відвідувачами виступить симфонічний оркестр «Бревіс». На свято запрошують всіх рівнян та гостей міста. Все це проводиться нашими силами. Ми самодостатні, ми це все можемо самі зробити. Але в нас є дуже багато різних партнерів, громадських організацій, навіть просто наших хороших рівнян, які вже запрошені і прийдуть до нас на святкування. Якщо говорити про наші 36 колективів, це різні напрямки. Різні, починаючи від народного танцю, кінчаючи сучасним танцем, напрямки навіть циркова студія. Це все буде в нас на сцені.